Через ожеледицю та снігові замети Ані, телеведучі першого місцевого, сьогодні довелось спізнитися на роботу. Маршрутка Рівне-Дядьковичі просто не їхала. Три ранкові маршрутки їх взагалі не було. Четверта доїхала тільки до півдороги, далі вона не змогла піднятися на горбочок. От, і взагалі була проблема. Я сьогодні збиралася раніше приїхати на роботу, бо багато роботи і треба все зробити вчасно. А в зв'язку із цим пропустила три маршрутки. От так, і це вже повторюється другий раз за цей зимовий період. По-моєму, місяць назад була точнісінько така сама ситуація, теж була ожеледиця. І так само маршрутки не їхали, і навіть водії заявляли, що поки не посиплють комунальники дорогу, вони не будуть ризикувати транспортом, собою, життям людей, і вони нікуди їхати не будуть. В свою чергу службі автомобільних доріг переконують, чистити та посипати дороги в області почали ще з самого ранку. На все про все виїхало майже 70 машин техніки. При мінусовій температурі фактично більшу частину області накрило ожеледицею. Одна ще всі підняті машини по сигналу. Потім, коли ми вже, скажімо, справилися вже орієнтовно на 8-9 вже по основних напрямках ми справилися з ожеледицею, потім розпочався ці лопати сніг іти вже. Що стосується Рівного, то сьогодні зранку в місті була справжня льодова завіса. Люди без потреби старалися навіть не виходити з дому. Кожен крок міг стати останнім чи привести до травмпункту. Зате Анатолії роботи не бракує. У таксистів аншлаг. Щоправда, ковзанкою важче діставатися до клієнтів. Я виїхав десь біля 7 годин ранку, то було слизько. На північному районі найслизіше було. Саме слизько було там, в районі північного. Міському ШЕО до негоди готувалися заздалегідь. Посипати та чистити почали ще з півдругої ночі. Щоправда, лише головні магістралі. Про пішоходів подбали лише на центральній площі та ближче до владних кабінетів. Ті машини, які в Рівненському ШЕО, всі задіяні для роботи. Ми зараз використовуємо 11 автомобілів піскороскидальних і тракторну техніку 7 одиниць, тобто 5, які пішли з прицепчиками, і 2 трактори, які мають спеціалізовані пристрої для посипки пішохідних зон. Пережити негоду просто. Водіям слід пам'ятати про безпечну швидкість і дистанцію, а пішоходам уважно дивитися під ноги. А якщо комунальники забули прибрати сніг біля вашого будинку, не біда, навесні розтане. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.